туди, бо ви, шановні, мали підготуватися до цього заняття і показати добрі результати, бо це заняття також буде впливати на вашу підсумкову оцінку. Ото, хто руками безкінечно щось робить, уважаємо, це дуже погано, тому ми розпочинаємо, і поки я працюю за вашими результатами, це ж Руслан Валентинович і Наталя Сергіївна, ну і так далі, хтось працює, а хтось дивиться і надає також свою незалежну оцінку. І так, будь ласка, привітання, починаємо з практичного занятку, п'ята позиція їх. Готові? Три, чотири і раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири. І так, будь ласка, я говорю вам, ми стоїмо в п'ята позиція, що ми робимо, ви виконуєте вправи. Таким чином, ми перевіряємо, наскільки ви володієте матеріалом, що ви знаєте. І знову-таки ми перевіряємо, шановні, грамотність вашого виконання. І так, будь ласка, ви мали розігрітися перед тим, як зайшли до нас на конференцію. Тому зараз ми працюємо. Два демі-пліє, гран-пліє за першою позицією, два гран-пліє за другою позицією і потім робимо на півпальці і переходимо на п'яту позицію. Слухаємо мене уважно і виконуємо відповідно до моїх вказівок відповідні вправи. І так, перейшли на першу позицію. Готові? Раз, два, три, препарацьйон, чотири, дев'ять, і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, гран-плії. Раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Прийшли і раз, два. Гран-плії, два гран-плії, і рука, голова. Раз, і два. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вліво, бік, напрям голови, і п'ять, шість, сім, вісім, і пальці, два, три, стоїмо, руки, лікті, не висять, чотири, раз, два, три, чотири, зійшли, п'ять, шість, п'ята позиція. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, гран-плії. Раз, за правою рукою, два, три, напрям голови, п'ять, шість, сім, ножка, вісім, гран-плії. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, гран-плії за лівою. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Третя позиція рук. Вийшли, стоїмо. Раз, тримаємо рівновагу. Два, коліна, чому? Щось там виконує. Три, стоїмо. Чотири, коліна, щільніше. П'ять. Шість. Що з головою, бур'ян? Сім. Що за ПДД ти там танцюєш? Восім. Стоїм. Раз. Два. Три. Чотири. Зайшли. П'ять. Шість. Ручки. Сіночка. Першу позицію. Восім. Добре. Продовжуємо з вами працювати. Перша позиція. Два батманти йдю вперед. Два батманти дюжите вперед. Потім ми з вами працюємо в бік і назад. Самостійно. Руки весь час у нас у другій позиції. Працюємо за першою позицією. Дуже гарно ноги видно.
нам зараз Соніни, можна розуміти, як працює топовий це Батман Тендю, да? Бур'ян налаштувала. Так, все, готові. Всіх інших не бачимо. Будемо дивитися на ваш тулуб. Наздріна є. І раз, два, препарацион. Три, чотири. А що за народні руки? Тетяна Чубар, я розумію, що ти любиш Руслана Валентиновича. Ну, зараз Ірина Володимирівна керує процесом. Пластика, м'ячик обніми. Готові. Три, чотири. І права нога. Раз, і два, і три, і чотири. І п'ять вперед, і шість, і сім, і вісім. Вже те. Раз, і два, і три, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і в бік. Раз, і два, і три, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Раз, і два, і три, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І раз, і два, і три, чотири закрили, п'ять, і шість, і сім, вісім, ліва вперед. І раз, і два, і три, закрили. П'ять, і шість, і сім, закрили. Жите. Раз, і тримаємо. І три, чотири, і раз, і тримаємо. І три, чотири, бік. Раз, і два, і три, закрили. Корпусом не работаем. І три, чотири. І раз, і два, і три, чотири, і раз, і два, і три, назад, і раз, і два, і три, закрили, і раз, і два, і три, скользим, і раз, жите, сильнее колени, четыре прогиб в спине коленного, и раз, и два, и три, четыре, закончили, и раз, два, работаем. С вами продолжаем работать. Оставили ноги. Оставили. Рон де Жан Портер. Два анде ор. Два анде дан. Третє пор де бра. Будь ласка. Готові. І раз. Два препарацион. Три. Щоти. І раз. Два. Три. Чотири. Ніяких деміпліє нема. Раз, два, три, чотири. Назад. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Перша позиція. Чотири. Третя позиція. І раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. Голова. Де Сеня? Раз. Два, три, чотири, раз, два, препарацион, і три, чотири, ліва нога, препарацион, ліва нога, готові, і раз, два, андор, три, чотири, раз, два, три, підйом працює, раз, назад, два, андедан, три, чотири, раз, два, перша позиція, третє пордебра, раз, два, три, за лівою рукою, виростаємо, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, розкрили, вісім, стаємо. Права нога відкрилася в бік. Раз. Руки закрили, підготовче положення. Підготовче. Слухаємо мене уважно. Я нічого не маю вам показувати. Ви знаходитесь в тій групі, яка знає всі вправи класичного танцю, розуміється на методиці виконання, і ваше завдання – слухати і виконувати. І так, будь ласка, мене зараз цікавить умовне тюрлі куди п'є. На раз, два, три, чотири. Попереду
на 5-6-7-8 повертаємося у вихідне положення. Потім те ж саме сюрлику деп'є умовне. Позаду. Тому, будь ласка, шановні, втягнули свої стегна, натягнули коліна і думаємо, яка частина новий у нас зараз працює. А у нас працює лише коліно, яке має дивитися чітко в бік. Тому в кого зараз п'ятка стоїть невідомо де, і отак перекручені багато стоїть, отаке буде і сюрлику деп'є. Я нічого не підказую. Будь ласка, умовне сюрлику деп'є. Ми лише дивимося і приймаємо у вас так званий екзамен невеличкий. Готові? І ручки раз, два, відпочили, три, чотири. І раз, два, сюрлики деп'є впереди, три, чотири. Присідати не треба. Я не сказала фондю. Розкриваємо п'ять. 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І раз, ще раз, два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, і п'ять, шість. 7, 8. Закрили ногу. Раз, два, закрили руки. 3, 4. Знову таки, шановні, слухаємо уважне завдання. З лівої ноги основне сюрлику деп'є. Рахунок буде трішки інший. І раз, і два, 3 і 4 в бік. Раз, і два, основне позаду. 3 і 4 в бік. Будь ласка, приготувалися. Під час препорсіону ліва нога виходить в бік. Готові. І раз, два, три, чотири. І раз, і два, і три, і чотири. І раз, і два, і три. Не треба присідати. 4. Соня. Раз, і два, і три, і чотири, раз, і два, і три, і чотири, ще, раз, і два, стоп, замерли, замерли. Основное сюрлику деп'є, мы все смотрим, ну, во-первых, левая нога, во-вторых, мы смотрим, как вы его выполняете правильно, раскрыли. Сзади показали сюрлику деп'є. Основное. Раз. Сзади. Манойлова. Манойлова. Майже посила. Манойлова. Щиколотка. Где у тебя, детка? Щиколотка. Не колено. У мамы спросишь, когда закончится занятие. Мама, где у меня щиколотка? Анечка, ты чё, блин? Ты пассе делаешь. Неправильно. Раскрыли. 5, 6, 7, 8. Закінчили. Перша позиція ні. Перша позиція. Суте. Два по першій. Два по другій. Два по п'ятій права нога попереду. Два по п'ятій ліва нога попереду. Тобто по два рази суте. За усіма позиціями. Руки працюють за першою, за другою, за п'ятою. Тобто перша, друга, підготовка. Готові. Раз, два, три, чотири присіли. І раз, і два, і три, і п'ять, і шість, і сім, і раз, і два, і три. 4, і 5, і 6, і ще. І раз, і два, і три, 4, і 5, і 6, і 7, 8. І раз, і два, і три, 4, і 5, і 6, і 7. Капець, спасибо. Зайці на лужайці. Закрили ручки. Раз, два. Подивитись потім на себе, які ви гарнюнькі. Добре, дякую.
І ще одну вправу ми з вами виконаємо зараз. Вправа називається Grand Batman GT. Не буду я з вас вимагати Batman Relevant Developer, бо у нас великий проміжок часу з вами буде. Будь ласка. Перша позиція, перша, не потрібно за п'ятою. Перша позиція ні. І ми працюємо з вами по одному хрестом, по одному хрестом правої та лівої ноги Grand Batman GT. Готові. Приберемо. І раз, два, три, чотири. І раз, і два. Ось, три, чотири. І раз, і два. І три, чотири. І раз, і два. Три, чотири. І раз, і два. Спасибо большое. Девочки, о чем мы можем говорить, если вы не понимаете по одному кресту и не слышите, где правая, где левая нога? Найдите у себя левые и правые ноги, пожалуйста. Еще раз, по одному крестом. Готовы? Раз, два, три, четыре. И раз, вперед, и два. И три, четыре. И раз, и два. И три, четыре. И раз, и два. И три, четыре. И раз. И два, и три, и четыре. И раз, вперед, и два, и три, четыре. И раз, и два, и три, четыре. И раз, и два, и три, четыре. И раз, и два, и три, четыре. Закончили. И раз, и два. Пятая позиция. Шанжман де пье. Пятая позиция. Швиденько. Раз. Два, голова, три, чотири, і раз, і два, і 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 три, чотири. Дякую. І будь ласка, шановні. Положення. Епальман прозе вперед. Будуємо швиденько. Епальман прозе вперед. Права нога, будь ласка. Все, стали в позу. Епальман прозе вперед. Ми встали і стоїмо, хто знає. А ми дивимося, хто знає. Права нога попереду. А руки де? Вчора я включила одразу бігом. Розкрили. Добре. Епальман круазе. Ліва нога назад. Ай-яй-яй. Які оцінки мої діти хочуть намагатися отримати? Дякую, завершила. Дуже погано. Друге бордебра. Да, я закінчу. Друге бордебра. Готові. П'ята позиція. Руслан Валентинович вас уже виручає. Знаєте, щоб я вам закругляла. Ви не потеряли, то знаєте. Уже. Готові. І раз, п'ята позиція. Два, три, чотири. І раз, два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, регулювальники. Три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири. І п'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Таке враження, діти. Закрили руки. Закрили руки підготовчі. Що ми присутні на шоу-програмі якісь. Щодо мене, те, що я бачила, мені сподобалось, я покращила свій підйом. Соня, тобто
коли працювала Batman Tendu, різниця між тим, як ти раніше працювала, і тим, що зараз є, дуже така різка. Тому я хочу зазначити, що ти молодець, видно було різницю. На жаль, інші десь там руки, ноги і все інше у вас таке було не скоординовано трішки. Тому буду сподіватися, діти, що ви покращите свої результати, але разом з тим хочу сказати, що всі ви молодці, те, що ви сюди вийшли, да, у цю систему. І зараз ми будемо з вами перезавантажуватися? Ні. Ні. Зараз передаю слово Руслану Валентиновичу. Все інше потім. Так, доброго дня ще раз усім. Так, ну судячи по тому, хто у нас присутній сьогодні, дуже багато хто з вас, я так розумію, хоче отримати оцінки у табеля, так, мабуть. Ну і одразу у мене до вас буде питання. На всі питання, які ви будете відповідати, буде також враховано оцінки, які ви потім отримаєте. Скажіть, будь ласка, на сьогодні на відкритий показ, що ви мали підготувати? Будь ласка. Підіймаємо руку і відповідаємо. Хто бажає? Софія, давай. А ми потрібні було, ми вивчали дві ілі, або три комбінації, ми повинні були повторити. А які саме це? Хто може назвати? Ну, хто, будь ласка. Добре, а що ж ми зараз будемо з вами тоді демонструвати, якщо ви навіть ніхто не знаєте, що потрібно було підготувати, діти? Скажіть, будь ласка. Добре, у мене наступне питання. Підійміть руку, будь ласка, хто був на останньому занятті? Софія Гончар, так. Рената, ні. Тетяна Чубар, ні. У вас не було на останньому занятті. Аліна Лябах була, вірно. І все, шановні. А ми ще хочемо отримати якісь оцінки, да? Ще й гарні, мабуть. Ну добре, давайте, у вас є можливість, можливо, ви все знаєте вже і вам набридло вже вивчати одне те й саме, да? І зараз ви продемонструєте гарний результат. Будь ласка, перша комбінація, з якої ми розпочинаємо, це комбінація в характері Центральної України, яка побудована на основних положеннях рук та базових рухах. Будь ласка, готові, відразу виконуємо з музичним супроводом. Самі готові, я вам не підказую. Я вам початок підкажу. Розпочинається у нас. 5, 6, 7, 8. Розпочинається з образу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перша частина у нас на основних положеннях рук, а друга танцювальна. Тому зараз ми подивимось. Будь ласка, готові. Руки вздовж тіла. Слухаємо музичний супровід, спокійно він грає, тому я підказую ще рахунком. Будь ласка, готові. Ліза, шарай, швидше. Музичний супровід, можна. І 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, стоїмо. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три до третьої. Раз, два, три до третьої. Раз, два, дві руки. Раз, два, танцювальна частина. Вихилясник. Ліба. Томбел, впали два. Маятник. Раз, два. Підбивка. Голубець, все ліворуч. Раз, два, стоїмо. Раз, два.
Раз, два, дві руки. Раз. Ліва нога, танцювальна частина. Три, чотири. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І раз, два, три. І тамбе. Раз, два. Маятник. Раз, два. Підбивка. Голубець. Раз, два. Стоп. Зупинились. Наступна вправа, яку ви продемонструєте, це вправа на різновиди руху вірьовочка. Усе це ми повторювали на минулому занятті. Готові комбінація вірьовочка. Я чекаю, поки всі будуть готові. Будь ласка, третя позиція. Музичний вступ. Можна. І раз, два, три, сіли. Раз, два, вірьовочка виконуємо. Раз, два, раз, два. Руки відкриваємо. Раз, і подвійна. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. Далі. Зупинились. Дякую. Жодна з вас, дівчата, на жаль, не продемонстрували дану комбінацію. Навіть ті, хто були на останньому занятті, і Аліна Лябах, і Софія Гончар, ну, вона запізнилась, трохи запізно приєднали, ще одну Кристина у нас була. Ми з вами повторювали, і я питав, чи є у вас запитання. Запитань у вас не було, так, Аліна Лябах? Не було запитань? Були? А чому ви сьогодні не продемонстрували? І у мене останнє, все ж таки, ну знову ж таки. Можливо, хтось дізнавався, що ви вчали на останньому занятті, можливо, хтось ні. Але я маю запитати. Ми на минулому занятті зі студентами-практикантами, я разом з вами вивчали продовження комбінації в українському характеру, невеличкий фрагмент. Хто зможе нагадати? Так, ніхто, знов таки, так? Ніхто не хоче. Добре, і останнє на сьогодні питання. У нас ще залишилось 2 хвилини. Скажіть, будь ласка, хто може доповнити та назвати та показати ще базові рухи в українському народному танці? Тобто ви не знаєте основні рухи українського танцю, так? Ви не знаєте, що таке припадання? Не знаєте? Не знаєте, що таке припадання? Ви не знаєте, що таке зальотний крок? Ви не знаєте, що таке бігунець? Ні, не знаєте це, дівчата? Знаємо. Знаю. Ну, а ще які ви знаєте? Падебас. Тинок. Так, тинок, ще. Ковирялочко. Вихилясник, так. Так.
Голубець. Голубець, так. Так, ну, добре. Я розумію загальну картину, тому, будь ласка, давайте ми зараз перезаходимо, тому що залишилося у нас менше хвилини, і далі будемо вже продовжувати наступний фрагмент вашої здачі. Будь ласка, перезаходимо. І сім, вісім, і раз, друга паралельна позиція, раз. Раз, є, п'ятки не відриваємо. Друга виволітна. Volcanoes melted down. Translije. What I am to you. Is I am a dream. Shapiro's Голова висить, дівчата, висить. І димі. Випрямили коліна, димі. Випрямили кірова. Голова остання. Епальман. Контакшн, реліз, я не буду танцювати, пригадувати. Ледьби, димі, розставились. Контакшн, реліз. Ледьби, димі, розставились. І друга раз розвіє. Два, три. Чотири і руки. А раз. Дякую, хто вивчив. І завершили сім і вісім. Щось там напутали. Добре, дівчата. Беремо ваш предмет, яким ви зараз будете імпровізувати. Я кожного називаю, розпочинає працювати в нас Рената, любий предмет. Добре, поїхали, Рената розпочинає. Можна? Можна, можна, Ренат? Все, все, на роботі. Добре, Ксенія Фільчакова продовжує. Аліна Ляба. Добре, Аня Доценко. Добре, Єва. Не забуваємо слухати музику. Добре, Карина Закуцька. Добре, Соня Гончар. Добре, Тетяна.
Аліна Бур'ян. Ліза Шарай. Я тебе не бачу, але протанцюй, будь ласка, щось. І Віки, і Віки немає, да? Так, добре, дякую, дівчатка, дякую. І давайте з вами завершимо, як і у середній групі номер один, кожен з вас зараз виконає по 7 гімнастичних вправ. Це можуть бути шпагати, це може бути мостик. Добре, поїхали. Кожен робить сам собі швиденько. А ми з педагогами дивимось, який ваш шпагат, флажок, мостик. Так, Каріна є. Добре, молодець. Ліза є. Соня. Да, зараз я так, є, добре. Ну, щось там можна побачити. Зараз до нас ще приєдналась Віка. Давай, Вікуся, ти зараз проімпровізуй зі своїм предметом. Добре, я тобі вмикаю музику. Можеш розпочинати. Віка Щербакова розпочинає імпровізувати зі своїм предметом. Так, добре, Віка, дякуємо. Так, дівчата, на цьому ми з вами завершуємо наше відкрите заняття. Мені хочеться вам побажати.